Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Знову корупційний скандал і знову серед успішних і класних менеджерів Зеленського. Один з 5-6 менеджерів Зеленського знову вляпався в корупційну справу. Спеціалізована антикорупційна прокуратура просить Вищий антикорупційний суд України визнати необґрунтованими активами родини міністра Кулеби на майже 5 мільйонів гривень. Хоча, відверто, деякі, знаючи злі з якісь банкові, кажуть, що це такі дрібниці, що навіть смішно. Кулеба може навіть забути про ці 5 мільйонів і не згадувати, але тут проблема в іншому. Якщо визнає, буде швах. Тому буде зараз намагатися відбитися, а шансів дуже мало. За версією слідства, під час роботи в Київській міській державній адміністрації Олексій Кулеба через сестру оформив придбання квартири та паркомісця в Києві. Не на себе, на неї. А згодом, будучи заступником голови Офісу президента, забезпечив вже укладання договорів і державну реєстрацію майна. У спеціалізованої антикорупційної прокуратури заявляють, що офіційних доходів у міністра, а також у його родини недостатньо для купівлі цих активів, навіть якщо вони не будуть пити, їсти і купувати квитки на квартал 95. От просто від цього відмовляться, від цього життя необхідного. Це одне, грошей не вистачає. Більше того, поки вся країна чекає, поки Володимир Олександрович Зеленський зможе дати відповідь, та хто ж той Вова, який будує будинок собі в династії поряд з Андрієм, Міндічем і Чернишовим, і про якого на плівках кажуть, що поки він при владі, він забезпечив всім необхідним і безпеку всім тим, хто в схемі Міндіча, а Володимир Олександрович не знає, сам віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій наголосив, що готовий дати коментар і більше того відкидає всі звинувачення. Він каже, що йдеться про цивільне, а не кримінальне провадження, заявив про відкритість своїх декларацій та готовність співпрацювати зі слідством. І навіть дав вже коментар. Він прокоментував прохання САПу конфіскувати ці активи на 5 мільйонів гривень і заявив Суспільному: протягом усієї своєї публічної діяльності я діяв відкрито. Не приховував своїх доходів, майна чи інших відомостей, які підлягають декларуванню. Уся необхідна інформація в установленому законному порядку відображалася в деклараціях та перебуває в відкритому доступі. Ну, звісно. А незаконно не задекларовано. Тут все зрозуміло. І САП зміг довести це. Далі буде суд, і найцікавіше, він готовий сказати, що готовий співпрацювати зі слідством. Вони всі готові співпрацювати зі слідством, але чомусь не співпрацюють. Навіть Міндіч готовий. Але ще співпраці ми не бачимо. До речі, знаєте, дуже цікава ситуація. Чим більше коштів зосереджено в окремій якоїсь певній галузі, тим частіше навколо неї з'являються люди, які дивним чином чомусь не помічають чогось, або взагалі всього, і наче живуть в іншій реальності і не бачать того, що відбувається. Я декілька років пояснював, що Олексій Кулеба не просто є креатурою Андрія Єрмака, і не просто в близьких зв'язках з Семеном Кривоносом, очільником НАБУ, до речі, як бачимо тут, вимагає не НАБУ, вимагає САП. І це дуже цікаво. НАБУ якось так, трохи збоку. Так от, про це говорили всі, не тільки я, але якось дивним чином це раніше ігнорувалося. І от віце-прем'єр Олексій Кулеба, який відповідає в країні за відбудову, сферу, де обертаються сотні мільярдів і не лише гривень, а людина, яка відверто контролює державні підряди, дорожні роботи, інфраструктурні проєкти, які регулярно стають предметом уваги журналістів, антикорупційних активістів і причиною для величезної кількості корупційних скандалів, якось завжди був з боку цієї уваги. Верніше, про нього писали, журналісти казали, народні депутати звертали увагу, а якось дивно НАБУ його не помічало. Може саме тому, що там Семен Кривонос, але це 100% збіг обставин. Як і те, що Семен Кривонос колись був спійманий на скупці голосів для Батьківщини, повинен був отримати за це строк, з'явилась з нього дитина, потім неочікувано, потім з'ясувалося, що це не його дитина, вона з'явилася з нього для того, щоб він не сів, потім він відмовився від цієї дитини, дуже моральна людина. І вона бореться з корупцією. Нагадаю. Так от, водночас до самого Кулеби правоохоронні або антикорупційні органи не демонстрували ніякого свого інтересу. І поки Андрій Єрмак залишався ключовою політичною фігурою на Банковій,
Кулеба залишався не просто частиною його команди, а одним з успішних менеджерів самого завгоспа. І таку ситуацію ще можна було якось зрозуміти, тому що Єрмак давав купол безпеки своєму оточенню, ми всі пам'ятаємо. Якщо навіть когось звільняли, то давали можливість, коли була підозра, виїхати за кордон або якось там щось вирішити. Проте ми бачимо, що кон'юнктура в країні змінилася. Єрмак, хоч і залишається повністю на зв'язку з президентом і комунікує з ним постійно, але вже в телефонному режимі, але якось так зараз не все вирішує. І більше того, з'являється запитання, а чому правоохоронці взагалі не приділяли увагу одному з найвпливовіших урядовців, який контролює фінансові потоки, мабуть, порівняні з Міністерством оборони. І от відповідь з'явилася нещодавно. Замість резонансного розслідування підозр чи справи щось щодо якогось масштабного фінансового зловживання на дорожньому будівництві, відбудові, до речі, про відбудову вже говорили журналісти, робили таку кількість сюжетів, що там про відбудову, особливо Київщини, що все, там було ховайсь, але як з гуся вода. Так от, при всьому цьому вирішили якось такий громоотвод. Про всі фінансові зловживання мовчать, а от про квартиру почали говорити. Про квартиру і про комісію в одному з столичних житлових комплексів. І ще раз, тут правий, до речі, Кулеба, він не збрехав. Це не кримінальне провадження, цивільний позов, цивільна конфіскація його активу. І таке, знаєте, відчуття з'являється, що на численні питання, які роками накопичувались навколо посадовця, вирішили відреагувати максимально обережно. Просто так от. Щоб продемонструвати активність є, а боляче не буде. І щоб не створювати йому якихось там серйозних проблем. Але ж найцікавіше в цьому, якщо ми повернемось, що додаткову увагу привертають саме повідомлення про можливі родинні зв'язки директора НАБУ Максима Кривоноса, Семена Кривоноса, за інформацією, яку обговорюють ЗМІ, до речі, активно. І те, що говорять в громадському секторі, це те, що його дружина Галина Польшанська є сестрою дружини Тимура Ткаченка, якого пов'язують із багаторічною співпрацею та партнерськими відносинами з Олексієм Кулебою. І тут зв'язок стає зрозумілим. Також зазначається, що Польшанська раніше працювала у структурі, діяльність якої координував, це, мабуть, теж збіг обставин, Кулеба під час роботи в КМДА. Це взагалі все так, збіг обставин і зірочки стали. Взагалі, давайте відверто. Родинні зв'язки, сам факт знайомства, спорідність, не доводить жодних порушень. Це не є причиною для того, щоб хтось когось чомусь звинувачував. Але для антикорупційних органів важливо ж не лише відсутність реального конфлікту інтересів, а й відсутність сумнівів щодо його можливого взагалі існування, навіть потенційного. Адже довіра до інституції руйнується не лише через корупцію, а й через переконання, що для окремих людей діють інші правила. Наприклад, поки розголос не набув історія з Єрмаком, підозру йому не вручали. А що ж так? Вона ж була готова давним-давно. А ще є багато інших моментів, про які теж ми поговоримо, але не сьогодні. Хоча, давайте відверто. Можливо, що квартира, попри все, що говорить про пана Кулебу, це найбільший його гріх. Найбільший. А може навіть не гріх, і навіть не грішок, а навпаки, заслуга залишається перед ким. Взагалі дуже дивно. Вони всі паляться на нерухомості. Одне на квартирі на Печерську, інше на Династії, інше тут ще якось. І тут є ще одне питання. Окей, можна все, що завгодно говорити. Але чи не забагато запитань з'являється до очільника НАБУ? І більше того, дивує, що він і досі мовчить про дивну ситуацію з дитиною і з тим, що він скуповував голоси для батьківщини. А потім повинен був сісти за це. А зараз бореться з корупцією. 100%. Це от якраз той ґрунт був, коли він зрозумів, що корупція, на власному, мабуть, прикладі, руйнує країну. Чи ні? Взагалі, мова ж не про нерухомість Кулеби. Мова про те, що відбувається.
Бо коли родинні або політичні зв'язки впливають на незалежність керівника антикорупційного органу, або, наприклад, до нього приїжджає Чернишов, і у Чернишова не проводять обшуки, про що теж журналісти розповідали, просто так от, дивно, то тоді запитання, це дійсно антикорупційна діяльність чи щось більше або менше? Відповідь час покаже. Але хочу нагадати, що в Румунії тоді почалася реальна боротьба з корупцією, коли очільника антикорупційного органу виявили, що він, м'яко кажучи, не відповідає, і він сів. Після цього геть по-іншому стало ставитися до боротьби з корупцією. І вона перетворилася на національну політику, якої, до речі, політики в самій Румунії дуже активно чинили спротив. Але я хочу зрозуміти, все ж таки у нас справжня боротьба з корупцією чи імітація бурхливої діяльності? Час теж покаже. І незалежний аудит НАБУ. Хочу пояснити. НАБУ і САП потрібні країні. Але для того, щоб вони ефективно працювали, люди, які керують цими структурами, або люди, які працюють в цих структурах, повинні відповідати рівню цих організацій, а не бути тими, хто готовий домовлятися зі своїми знайомими, родичами чи покровителями. Дякую, що подивилися. Дякую, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. Окрема подяка, що не забули підписатися. Це важливо. Дякую. І підтримуйте ЗСУ. Донатьте на ЗСУ. Приєднуйтесь до ЗСУ. Допомагайте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, України є майбутнє. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.